Давай. Я открыл. Минус. Чего? Только добить надо, наверное. Да, я добью, По-моему, все. Чекай секунду. Хай. А теперь точно все. Открывается дверька, получает. Баба, бабиндон. Эй, чувак. О, каши десь. Він, походу, в цьому чорному доміку, чи що? Блять, я нокнувся. Сука, он забирал справа. Я убив. Ти живий? Да. Там в тебе куча зомбі, я не знаю, що ти будеш з ними робити. Тобі мені п'ятерка, шестерка. Михайло, ход, вийшов. Блять. Блять, я не вижу. Бачу. Убив або добив. Не треба добити. Хімза на першому поверсі? Да. На всяк пожарний питаю. А мало ли. Кинули зону, кинули. Кинули зону? Да. Так, що ще надо? Оперативна служба. ГАЗ! ГАЗ, команда ГАЗ. Ой, бля. А де в нас СІ? А, ХІ. О, ХІ, да? Надо юзати його? Да. Вижу его. С пушка? Тихо, нет. Блять, я не могу выстрелить. Промах. Я себе этого исправил. Чому не їдем? Я двері закриті. І це вроді було цей закрите, блін. Технічне здання. Бля! Спереді, блін! Да. Но сознание потерял. Мне надо было давить ее. Давай, не смотри! Блядь, я ну... Сука, не добило. Я его был нормально. Все нормально, играем. Я резаю. Машина жива? Тихо, его знает, блядь. Тормози. Я рыб, да, вижу, что. У нас точно фар нема? Точно. Да нет. Быстрее, спортсмен, быстрее, беги! Пункты для приезжих. Подожди, а как ты вчера сказал? Я к насыратчику отожу, там пердячка. Блять.
знання, типу. Чувак, тут зомбі. Штук 30. Ти убив його? Так. У тебе зараз буде 30 зомбі. І он з рацією. Блять, мене пушка заклинила. Поможи. Чи я убив? Водичка, ні. Він нокнувся, що я не вбивав, так? Убив. Він не убив. Його зомбі гризуть, блять. О, блядь! Я тебе в'єбав отдох. Блядь, я думаю, що ще один? А ти мер? Нет. Повезло тобі, я постараюсь зомбі вести. Я ж круги наматував і не бачу, що ти підбіг. Я думав, що сильним став. Ось чувак встає, блядь, я стріляю. Ну я віджав кнопку, але тут тріплшот. Постріляв ще? А сука, блядь, чувак, капец! Отстрілюєшся безконечно, нахуй. А де місія? Не стріляй, я бачу, як до тебе зомбі збігається з цього города. Мій бут! Живий? Так, да, я в домі. Я перев'язався, у мене в домі 40. Я убив. Мене другий буває. Я цього убив. Іщу його, я його іщу. Я втік. Одного я вбив, втікаю. Вижу. Домик. Я заряджаю патрон. А що заряджаю? Патронів нема, мені 7 вистрілів. В доміку? Он за домом був. Там фовут штрих. Я з нами. Ой, 7. У тебе була пушка? Да, ми всі в домі. Не нажимай, респа. Блять, я можу скинути на 7 метрів. Все нормально, я повотаю там. Понимаю. Блять. Ты сразу... Живый? Да, я сыграем. Все, сховайся. Зомби. Ховайся, похуй. Давай, да я пытаюсь. Давай терпел, сыграем. Все нормально, теперь ты с пушкой? Да, все. Зомби куда-то сагрывались за кем-то. Надо, чтобы ты входы мои контролил, чуешь? Я контролю. Блять, в тебе їда була? Уєбать, там... Ти чуєш, що там пробігало? Да, чел! Хоча пізні! Йобаний врід. Там що, їх 100 штук пробігало, чи що? Там якось сіло. Рау. Уєбать, воно вертається, нахуй. Єбать. Їх штук 15, чи що це? Та їх там більше! Подожди. Мені треба якось встати, відкрити бакляшку. О! Мя? Пушить? Ні, тихо. Около мене стріляє, я свою і снайпер вб'ю. Блять, він у мене! Шо? Блять, у мене патронів нет. Я його не вбив. Де він? Ні, я його вбив, тебе! Я до тебе забігаю. Убил! Блять, уже чел забіжав ко мені, уже чел у мене! Ти живий? Ні, ти мене убив, я спугався. Я тебе убив? Ні, другий чел. Ти його убив? Він в зданні, він прямо у мене в спину убив. Так, да, я когось убив. Чо, їх нікого більше нікого немає. Ти уверений? Так, да, я убив одного, ти убив другого. І сіне, ти ще кипано. Рок, я пробую засейвити пару пушок. Вибігти? Чи чекати тебе лучше? А если нету зомби, то действуй. Если зомби, то... Ладно, жди уже, похуй. Yeah.
Зомби сорвалось на кухне. Труп на улице разлутывал? Тихо. Ты чё б труп не разлутали, блядь, на улице? А что за на улице? Я не бачу. Кофейка снизу, на кофейке прямо на дороге лежит. На кофейку стри. Бля, я сейчас чуть-чуть забил кофейку. Бля, ты мне чё не сказал заранее? Я его прострелил, прикинь. Рок, скажи, что ты бежишь здесь? Да не могу, блин, с бензина же побежал, я уже тут добежал. Я, блядь, вчера вот. Сколько их там было, блядь?